Для мене оця вся операція Харківська, воно було ще тісно пов'язане з нашою власною операцією. Це Садинник Збет. Ти мені писала, що ти вітаєш мене з перемогою. Це не перемога, а це тільки проміжний етап. Я зараз детально поясню, чому. А нагадаємо глядачам, що 1xBet – це букмекерська російська компанія, яка раптом під час війни отримала ліцензію на роботу в Україні. Хоча ми говорили про санкції, про конфіскацію майна, а росіяни зайшли. Зайшли і тут почали збирати не тільки бабло, бабло це другорядне, хоча й це важливо. Вони почали збирати дані, да, у кожного. І отут справді питання в тому, як вони цю ліцензію отримували. Дивися, все набагато гірше, ніж можна уявити. Перш за все, в чому сир? В колишні ФСБшники і кіберполіція Росії відкриває контору, знаходить людей, які допомагають їм укрити, знаєш, як в Рашці, ми там дамо тобі Калим, а ти нам все порішаєш. Ну, тут не Рашка. Інший момент, вони між того, що згідно чинного законодавства, це оператор є азартних ігор і може отримувати персональні дані українців, згідно закону України. Більш того, вони збиралися ще й банк тут відчиняти, свій, для бетінгових цих всіх операцій. Дивися, нас багато хто казав, да ви заказушники, там якісь тут, кого там, які не приписували, на кого я працюю. Якщо що, розрахунковий номер військової частини, де треба надавати благодійну допомогу, я дам тим, до кого мене приписували, хай отуди насилають. Або ж машинами, пікапами нормальними, дизельними, повнопривідними, багато треба. Ми боремося не за те, щоб російські бізнеси заволодівали даними українцями, щоб ФСБ і ГРУ могли проводити свої акції провокації. Дивіться. Свій час нас попрекали в 2017 році, що ми були одним із хедлайнерів виганяння з шляхом санкцій соцмереж таких як ВКонтакті, Однокласники. Головне, це був Яндекс наша ці, бо це була мапа, електронна пошта, таксі. Все це давало ключі до нашої безпеки, персональної кожного. Ми домоглися тоді санкцій РНБО, ще при Турчинові. Тоді нас багато хто не зрозумів і багато хто казав, що яка там національна безпека, це я повтратив там СММ роботу, тому подібне, але, як показує час, ми довели свою правоту з Яндексом і Однокласниками. Ми наголошуємо на повному очищенні України від російських сервісів, які б вони не були. Дивися, однією з найбільших небезпек є якраз спецоперація ГРУ і ФСБ по заведенню на український ринок гральний, а низки компаній російського грального бізнесу. А таким операторам має за законом бути доступна дані про їхніх гравців. Ви просто уявіть собі, ГРУ і ФСБ на халяву отримують особисті дані всіх, хто програв якусь копійку. Ігромани – це ті самі наркомани. Ви отримуєте наслідки, які будуть, це теракти, це коригувальники вогню, це агентура, яка... Ну, в принципі, знаєш, є 4 методи вербування ГРУ людей. Перший – це підкуп, раз. Другий – це шантаж, два. Тут підходить, да. Третє – це є там ідеологія. І четверте – це жалість до співробітника ГРУ. Ну, такі бувають. А четвертий момент – те, що ми публічно довели, що оператор 1xBet в Україні реально підконтрольний російським бенефіціарам. Саме це стало швидко позбавленням його ліцензії. Вони втратили. Тут треба сказати великий дякую Країл і Бюро економічної безпеки. Звісно, ми хочемо подякувати РНБО, СБУ, Мінфіну та іншим організаціям, які входять в РНБО в рішення внесення санкційний список, але бо санкції – це є найбільш надійний шлях, щоб їх не було. Проте нема кому казати спасіба, поки що. Вони щось чухаються. А ми вважаємо, що російські оператори грального бізнесу, казино, мають бути під санкціями в РНБО. Не тільки їхні юридичні особи, а й фізичні. Це надійний шлях нашого захисту. Бо ці москалі можуть приїхати в Україну потім і намагатися відкрити якісь інші. Давайте ми не будемо говорити тільки про 1xBet. У мене мета, наприклад, щоб в Україні змінився такі кампанії надавачі послуг. Той же самий 1С, багато питань до нього є. Той же самий Бабаков скупує обленерго і готелями. Той же самий Альфа-банк. Теж питання виникають багато. Да, в ряд інших. Загалом, ну, Вірка Сердючка правду казала, геть з України москальник Росія. Головна мета. Наша країна має стати
повністю непрозорою для розвідки агресора на весь час. От тоді це буде велика частина перемоги. Ми якби їх забрали ліцензію. Кабмін пише, що ми будемо забирати ліцензії, вносити список там російських операторів гранного ринку. Я відкриваю цей список, який каже Шмигаль, а там нема 1xbet. Я найближчими днями напишу пост, де винесу ті компанії, які афілійовані з трьома громадянинами типу Кіпру, яких треба загнати під санкції, і підскажу пану Шмигалю. Я хочу публічно звернутися через тебе до тимчасово виконуючого обов'язку голови Служби безпеки України, пана Малюка. Пане Малюк, у вас є підлеглі з департаменту там економічної контррозвідки, з департаменту кіберінформаційної безпеки. Будьте ласкаві, сказати їм, що час, курва, працювати. Вже довели до вас, що це кацап. Внесіть тих гадів, будь ласка, в санкції. Це ж стосується Мінцифри, які можуть це зробити, і Мінфіну, які щось не розуміють. Мені дуже цікаво до цієї пори, чого у нас якось так трапляється, що хтось намагається працювати, да, робить за них їхню роботу, а інші навіть в пуп себе не дихають і нічого не роблять. Ну що ж це таке, хлопці, у нас в країні війна чи що? Мене цікаво, чи мало співробітників СБУ загинуло? Я до цієї пори пам'ятаю, як в перші дні війни в Мелітополі тримали СБУшники оборону в себе в обласному, ну в цьому відділенні в себе, і героїчно тримали. Скільки пацанів з СБУ воювали, звичайних слідаків воювали під Ірпінем. І як воювали? І не боялись нікого. Вашу мать, ну вже пора діяти, вже хватить гратися в ігри, в бізнес і тому подібне. Валіть ви цих москалів скрізь, де можете. Тим більше, вибач, можна по-різному ставитись до нашого Верховного Головнокомандувача, але критики ні від кого не лунає, скільки нас війна, і все ж таки це наш Верховний Головнокомандувач. Під час Дня Незалежності з публікою, він з пресою спілкувався, було задано питання про Денекспрес, що він сказав? Невідкладно розібратися з усім російським бізнесом. Це що, не виконання наказу головнокомандуюча під час війни? Тоді це вже стаття. Ну, якщо по канонам військового часу. Просто розумієш, якось мене трошки, я так розумію, що це якось все імпотентно. Інше питання до депутатів народних, чого вони сидять, чухають репу і нічого не роблять в цьому питанні зі свого боку. Вони ж в профільних там комітетах знаходяться. Чимало розголосу буде. Вже вся країна знає, що Махарук ненавидить XBET, інформнапалм воює, і все плохо. Ну знаєш, і всі такі сидять такі, а ми котики, ми сховаємося. Ні, такого не буде.